хто вірить. Для тих, кому не байдуже. І тих, хто відчуває. Для тих, хто прагне. Для оптимістів. Для нас. Є Кока-Кола для кожного. Ділитись теплом. Парадонтакс зупиняє розвиток проблем з яснами на ранній стадії. Парадонтакс. Запитайте свого стоматолога про проблеми з яснами. Ох, ой, зранку такі втомлені. Кляте похмілля. Голова розколюється. Зараз склеїмо твою голову. Тримай бета-рогін. Токсини мінус, сили плюс. І в нормі мозок в ритмі пульс. Не будь оленем. Обирай бета-рогін. Реклама дієчної добавки. Не є лікарським засобом. Мяу. Твоя людина вже зареєструвала. Можна було? Звичайно. Наморчи на покупку корму Гурме від 100 гривень. Реєструйте чек та беріть участь у розіграші. Вишукане задоволення Гурме. Деталі акції на сайті Play.ua. Дістали постійні частички їжі під протезами. Ей, колего, тримай корега. Крем корега Макс Фіксація. Місточок їжі під зубний протез. Прийшли холоди, і так кортить зігрітися філіжанкою гарячої. Дискомфорту та відчуй смак життя без тривожності з бухом разом із собою. Супер Хьюманс. Гарячий напій Терафлю Екстра зі смаком лимона, що допомагає полегшити симптоми різних інфекцій, які викликають усвістку. Сила Терафлю Екстра зі смаком лимона. Час піклуватися про себе. Шукай в аптеках зі знижкою до 20%. Деталі на сайті www.kb.com/6jdmdb. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням необхідно проконсультуватися з лікарем та обов'язково ознайомитися з інструкцією. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама. Hit FM. Спонсор передачі «Новий рік, новий двіж» на Hit FM – «Слотокінг». 5 днів. Heavy loaded with equipment and or ammunition, judging by the detonation. Спитати в мудреця, брати приз чи кеш? І відповів він. Su-24 bombers that actually had launched the missiles targeting the port of Philadelphia. Партнер проєкту «Слотокінг».